Вітання! Ми з вами знову зустрілися на уроці української мови в шостому класі. І з вами я, Юлія Набок-Бабенко. Українська мова! Віто летить наша солов'їна повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. Oh. Гарно я навчався. Ви все одно цього не впізнаєте, тому я гарно навчався. Так, да, я, я, я дуже зрадів, коли, коли я побачив вперше. Та й в другий раз теж дуже зрадів. Ще я радісна людина. Займенник самостійна частина мови, що вказує на особу предмет, ознаку та кількість, але не називає їх. Відповідає на питання, хто, що, який, чий, котрий, скільки Міскуймо разом. Чому займенник самостійна частина мови? Як ви гадаєте? Складне питання. Е, самостійна частина мови. Артем, Пане Артем, як ви вважаєте? Я вважаю. Тому що вона. Е, пані Юлія, нам треба підсказка. Самостійні частини мови мають лексичне значення. Так просто. Лексичне значення. Відповідають на питання. Це І є членами речення. Займенник має лексичне значення? Так. Має. Що позначає займенник? Предмет, або предмет, ознаку, особу, ознаку, або кількість, Або кількість, так. але не називає їх. Так. Відповідаю на питання? Так. Так. Вто, Які що, питання? Хто що, який, який? Чий? котрий? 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 Скільки? Так. І е, є якимось членом речення? Звичайно. Питання займенників: хто, що, який, чий, скільки, котрий. Морфологічні категорії, тобто за чим змінюється займенник? За відмінками, числами, і має також категорію роду. Так. І синтаксична роль. Займенник може бути будь-яким членом речення, але найчастіше підметом, додатком чи означенням. Сьогодні поруч зі мною робот. І речення, які ми будемо розглядати з вами, аналізувати, визначати займенники, теж будуть про роботів. Перший текст. Прочитаємо його, визначимо займенники і з'ясуємо, яке значення мають вони. Цей робот-гандам найбільший в усьому світі. Його висота 18 метрів. Він стоїть у місті Токіо, Японія. Гігантський робот, який уміє рухати тулубом. Кожний бажає сфотографуватися біля нього. Ніхто не залишається байдужим. Чи уявляв ти себе коли-небудь роботом? Займенники підкреслено, так ви їх так, бачите. Бачимо. А спробуємо з'ясувати, що вони означають. Отож, перший займенник цей. цей. Що він означає? Як вам здається? Е, відношення? Ознаку. А, так, це ознака, і а, вказівка «хто ж це так? так. Вказує, що саме цей. Не той, а цей робот. Так, так усьому. Усьому. Яке питання? Світі? Якому? Якому? Так. Його. Кого? Питання? Кого? Так. Е, він. Його Його висота. Кого? Висота? Кого? Кого? Але. Чого? В цьому реченні це чия висота? А, його. Чия? висота? – Чия, його. так. так Вказує на… – належність. Належність. Так? належність. Чия? належність. Вказує він сто... на належність. Так. Запам'ятали. Він. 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 Чий? Ні, він. він. Питання. Хто? Хто? Особа. Особа. Особа, Правильно. Який? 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 Питання який, О, так? Вк – Вказує… – Щоб не повторювати, так. І щоб пов'язати дві частини складного речення. Так. Ми про це говорили на попередньому уроці. Вживаємо займенник який? Так. Кожний. Mm -hmm. Що означає кожний? E Ознаку. Ознака, так? Ознаку питання. Ознака. Е, який? який? Так, ніхто. А біля нього. А, біля нього, чи? правильно, нього. дякую вам. В нього. Нього. нього це в називному відмінку поставимо. Нього. Називний відмінок. Він, він так. Він, він, він. він, відповідно. Хто? нього хто? Так, особа. Хто ніхто. Нього? Біля він. нього це біля кого, угу. а в називному відмінку буде хто? він. Ніхто. Хто? Хто, Хто? Хто? але заперечує, що ніхто, ніхто, так? так? Тобто є заперечна частка, ні. Угу. І себе ти. Хто особа. це особа. Особа. Так. себе? Кого? кого? Ні, чи, Кого? кого? Правильно, так? Так, кого? себе і себе це. Зворотний З, займенник зворотний від займенник. Я. Так. я. Так. Залежно від того, що означають займенники, виділяємо такі розряди займенників за значенням. Угу. Перший розряд це особові займенники. До них належать я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Звертаю вашу увагу, що займенники я, ми. Це перша особа. Ти «ви» – друга особа. Він, вона, воно, вони третя особа. Зворотний займенник лише один. Себе. Себе. Угу. І одразу звертаю вашу увагу, що зворотний займенник не має наземного відмінка. Питальні і відносні займенники нібито однакові. Але питальні вживаємо в питальних реченнях, тому й знак питання біля них. Відносні вживаємо в складних реченнях, щоб поєднати його частини. Питальні: хто, що, який чи, «котрий», скільки. Відносні є такими ж самими: неозначені займенники: хтось, хто-небудь, аби хто, щось, казано, що» Дехто, де який, хто зна який. Ми не знаємо, хто ж це хтось, так? або дехто, невизначена особа. Підказкою для вас буде те, що при творенні неозначених займенників використовуємо частки с, хтось, щось, когось. Будь-небудь «Будь-небудь», хтозна, хто-небудь, хто що-небудь. Будь-хто, а також аби де. Наступний розряд. Заперечні. Заперечні обов'язково мають частку ні. Ніхто, ніщо, ніякий, нічий, нікотрий, ніскільки, жодний. Присвійні. Присвійні вказують на належність. Так, так? що це комусь належить. Мій, твій, наш, ваш, свій, їхній, його, її. Вказівні займенники вказують той, отой, цей, оцей, такий, отакий і стільки. Я рекомендую вам запам'ятати такий стільки, тому що з ними, як правило, найбільше виникає сумнівів. Пам'ятаємо, що такі стільки це вказівні займенники. Означальні вже сама назва звучить означення. Від слова означення ознака. Означальні обов'язково відповідають на питання означення. Який, яка, яке, які. І позначають ознаку: весь, всякий, кожний, сам, самий інший. Потренуймося. Вам потрібно визначити розряди наведених займенників. Так. Як підказку, я вам лишила два попередні слайди Дякую. з розрядами займенників. Дуже Спробуємо. Прошу. Отож, по черзі, так? Артеме, ми. Це особовий. Особовий. Мій. Мій це присвійні. Так, собі. Собі це зворотні. Зворотний, так. Йому. Е, Йому, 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 йому. Так. Я підсказкою буду. Підказкуватися. Користуватися. Користуватися. значить, Якщо ви вагаєтеся, поставте називному відмінку. Йому. Називний відмінок який буде. Що? Хто, що? Хто? Що, хто що, так. Питаль? Ні, це. Ус... Він. так? Він. він. Кому? Чекайте. Він, він називний відмінок. Так. Кому йому? Відповідно, йому. Він у нас є, який розряд? Я... Він. він. Що позначає? Подскажи. Так, українською мовою спілкуємося. Так. Він. Що позначає? Він позначає він. Він особові. Це особа, так? Тому особові. Йому це давальний відмінок займенника він. Кому? Відповідно, це теж особовий займенник. Ага. Так. Увесь. Увесь – це означальний. Означальний. Ніхто. Дуже, дуже важко. Ніхто, ні, вже підказка. Ні, ніхто, ні, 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 ні. Хто заперечний. Заперечний. Мені. Це особово? Молодець? Так. Будь-хто. Будь-хто це важко. Будь-хто. будь… Неозначений. Хто Хто – це питальний. Питальний. ким? Ким? Це. Бачите знак питання одразу вам як підказка. Те ж саме. Те ж саме, але не в прямому відмінку. Так. Ким? Це. Присвінь. Відносні. Відносні, так, і ним. А, ким? Ним. Нім. Відносні. У ну, <свісно> української <свісно> мови. Це Українською мовою. Це ним, так. Вони, вибачте, він. Так. Ким, чим? Ним. Так, це буде. Особовий. Особовий, так, в рудному відмінку. Врудному відмінку. Перевірмо, особовий. чи все ми правильно визначили. Ти <свісно> запам'ятав? <свісно> Ні. Правильно. Так. Визначимо розряди займенників у нашому тексті про робота. Отож, Артеме. Цей. Який розряд? Вказівний. Вказівний. Так, У усьому. Артем. Означальний. Прошу. Означальний його. Звертаю вашу увагу, його висота, а, чия. Це, чи я я пам'ятаю, чия питання. Так. Але... Його. Якщо питання, чия. Він вказує. Ні. Вказує. Якщо вказує. чий? Мій твій, його, її, осо, осо, осо. Осо. Мій твій його її. Мій твій його її. Мій твій його. Її. Ну, І... Чого? чого ти мовчиш? <свінь> да, чого ти? <свінь> його це. Присвійний займенник, ну, Правильно. Це, так, це... Юрію. <свінь> Він. Ос -ос -особ... Особовий. Особовий. Так. Який. Це відносний. Відносний, правильно, кожний. Кожний. – це… Кожний питання. Чи? Який? Який, який кожний? кожний? Відноситься до чого? Кож... Який? Ні, ні, ні. Кожний вказує на ознаку. Питання, який ще має означення. Відповідно, кожний це означальний. Означальний, означальний. займенник. А. Так. Біля нього. Біля нього. Питання? Біля кого? кого? Біля кого? Це він. Це він. І це Отже, особ... особовий. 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 займенник. Ніхто? Заперечний. Запер... Заперечний. Заперечний. Ти, Юрію. Особовий. Ні. Особовий, особовий, правильно. Себе. З Зворотний. Зворотний. Правильно. Зворотний. Так. Все Гаразд. Я ну, практикувати. Прочитаємо речення, знайдімо займенники і визначимо розряд. Софія людиноподібний подібний робот у вигляді жінки, що був розроблений гонкоською компанією. Вона може демонструвати мімічні реакції 60 емоцій. Такого не робив ніякий робот досі. Софія називає себе інтелектуалкою, яка допоможе людям у майбутньому. Саудівська Аравія надала їй своє громадянство. Вона активна учасниця всяких публічних дискусій. Шукаємо займенники. Вона перша вона? Вона. Так, а до вона ще в нас в першому реченні. Частини складного речення поєднані займенником. Що? Що? Що це? Який займенник? Розряд. З'єднувальний, як? Відносний, відносний. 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 Так, відносний. Наступний займенник? Вона. Вона. Який це? Особо- особовий. Особовий. Так. Далі. Можемо самовирізи. Ніякий. Ще до ніякий у нас є? Такого, такого. такого. З'єднувальний. – Ні. – Такий, як що? Ну, який? Такий. Ні. Такий, я вам говорила, запам'ятайте. Такий. Стільки. А там воно такий? десь останній Відносний. був. Десь останній був. Ні. Той цей такий. Так. Треба підсказка. Ще. Повернімося до попереднього так. слайду. Шукаємо. В заказівні. Вказівні. Вказівні. Той, отой, цей, оцей такий. Отакий. Так, так? Запам'ятаєте, отакий, стільки це вказівні займенники. Запам'ятали. Так, тому такого це вказівний. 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 Далі. Ніякий. Ніякий. Це заперечний. Заперечний, правильно. Далі. Себе. Себе. Це зворотний. Це зворотний. Так. Яка? Далі. Яка? Це який? Яка? Поєднує частини складного речення. Слугує для зв'язку. Частин. Ми його називали вже. Називали вже так, на раз. не раз. Це, це ти казав. Ти, так. ти повинен знати. Та я не пан це відносний це Відносний, Я так. Даже запишу собі. Запишіть, щоб Запишіть. ви пам'ятали. І наступний займен. Так, себе Яка на яка ми, так? Зупинилися. Яка ми, зупинилися. це відносний, відносний? З'ясували? Е. Надала, їй. кому чому їй. Це особовий. Молодець. І своє. Ось... Ще? Своє. своє. «Своє», так. Це зворотні. Ні. Ні, чи, чи, а, є, чи є? Чи є своє, це. Але що, своє, на що вказує? Твоє, моє, моє, своє. Моє, твоє. На що вказує? Приналежність. Приналежність. Належність, належність. належність комусь. Українська це... мова. Так. Це... це, це, це дуже важко. Своє. Присвійний займенський. Присвійний. Так. Далі. Присвійний. Вона особовий. Вона особовий. Це легко. Так. Всяких. Всяких. Це, це теж вказ... вказує. Uh, yeah. Ні. Опять Питання. Я? Яких? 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 Опять яких? Я... Яких привіт? Яких відноситься до свій? Ні. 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 Це, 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 ні, ні. Вказа на ознаку. Питання означення. Ні. Це не присвійний? Ні. ні. Кожний всякий. А кожний всякий. Це? Означальний тобі, це тобі. займенник. Всякий, це це всякий. означальний. Означальний займенник. Да, означальний. Так. Гаразд. Працюємо далі. Поставте займенники у правильній формі, визначте їхній розряд. Я більше, ніж просто технологія. Вважайте Мене. Мене. Який розряд? Особовий. Особовий. Справжньою електронною дівчиною. Мені. Мені хотілося б вийти у світ і жити з людьми. Я можу служити їм, їм розважати їх. їх, навіть допомагати літнім людям і навчати дітей. Моєю мрією. Моєю мрією є навчатися, творити та розвиватися, щоб стати машиною, яка, яка пробуджується. Які? Які, емоції які емоції Мені подобається мені виражати, подобається виражати? Радість. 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 Так, Мені радісно, що ви усміхнені. Визначимо займенники. Так. Ми вже сказали, що я це особовий. Так? Ще в нас були займенники. Мене. Мене. Мені, мені. це які? Це теж особові? Особові. Далі. Які ще. Їм. Вони? – їм. Вони їм це. Ну, теж те, особові, Теж особові. так. Моєю. А, далі. Моєю. – Моєю. Це прис... присвійний, Присвійний. правильно. Яка? Означає? Означ... Ні, не означає. Який? Яка? А, то. Так... Відносний, відносний, правильно. Віднос... Далі. А. Далі подивіться, в третьому реченні так. які емоції? І речення це питальне, питальне, так? Питальне, да. Відповідно, які буде питальне. питальним питальне. займенником. Так. Я ми вже говорили, що це особовий, особовий. займенник. Особовий. А, там ще далі. Читаємо далі. <реш> Боже. Ні. Чи закладено в. Мені. В мені, так? Ти. А, Ти. В тобі. В тобі Знищити людство. А, це запитав, запитав репортер. репортер. Довго не розмірковуючи, Софія відповіла. У мені, мені закладено допомогти вам. вам. Так. Далі? Вона засмучує. Вона. Ну, так може можна просити. Її прочитати. засмучує те, що поки не має. Ніяких прав. Ніяких прав. – Своїм, зовнішнім, Своїм виглядом... зовнішнім виглядом Софія зобов'язана відомій американській акторці Отрі Хепберн. Фарфорова шкіра, Стрункий ніс, високі скули, усмішка. Що Що інтригує. Так Так і буде так. так. Девід Хенсон хотів задіяти можливість штучного інтелекту, щоб роботи змогли вирішувати Ті проблеми. – ті проблеми людства, розв'язання яких? Яких не підвладне самим, самим людям. людям. Назвіть, будь ласка, розряди займенників, які використано в цьому так. цих реченнях. Чи закладено в. Е... Називайте займенник і розряд. Так. Ти. Ти. Це е, особовий. Особовий. – тобі. Тобі. Особовий. – Особовий. Ви. Особовий. Особовий. Вона особовий. Вона особовий, ніякий. Ніякий це заперечний. заперечний. Свій перевірки. Присвійний. присвійний, так. Що, це? це що зв'язує, як це а, він називається. Відносний, Відносний. так. Далі. Так, Ті е... проблеми. Ті. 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 Той, це вказівні. Вказівний, правильно. Умничка. І розв'язання яких? Яких? Який? Яких? Яких, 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 яких? Це не означальний. Відносний. Теж відносний. Це теж відносний. Це теж Правильно, це відносний. Це І самим. Відповідай. Самим. <світ> самим. Самим. <світ> сам, сам, самий. Сам, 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 сам. самий. Кожний всякий. Який? Питання. Означальний. Означальний займенник. Так, молодці. Ну, ми практикувати. Виправте помилки. Назвіть так. правильний розряд так. займенників. Ну, перше, Почнімо, Артеме. Я це не присвійний. Це не присвійний, особовий. Це особовий. Сам. Тільки Сам. що ж був, Тільки був, так. Це. Означальний. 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 Так. Хто це відносний? Це відносний, правильно? Хто питальний? Питальний, так. Що небудь, що небудь. Це от, от не означений. Неозначений. Себе. Себе. Це зворотне. Себе. Зворотній. Зворотний. З зворотний. Зворотній. Зворотний. Зворотний. Так. Кожний. Зворотний. Далі. Так. Кожний. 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 Всякий. Сам самий. А сам самий. Сам самий. ну кажи. Та, ти ти, ти, ти знаєш? Відносний. Віднос. Ні. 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 А. Ні. Я, я, я дуже впевнений Питання який. А, Питання який. який має ще означення. Означальний. Означальний, правильно. Скільки? Скільки це відносний? Скільки? Скільки, числів? Відносний. Так. Це ж ми запам'ятали, це відносний. Так, самий. Відносний. Правильно, це... скільки це відносний. А якби було стільки, то було б Це вказівний. Вказівний, Так. Самий. Відносний. Ні? Самий. Сам-самий. Сам-самий. Кожний всякий. Увесь. А, це означальний. Означальний, так. Твій. Сам самий. Твій. Чий твій твій? тут. Э, Чий? Особовий. Чий? Вказівний. Чий? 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 Твій мі, мі. зошит? Твій аркуш. Вка... Ну так вказний вказує. Присвійний. Прис... Присвійний. Так. Тебе. Логіки нема. Тебе. Тебе. Кого? Особовий. Кого тебе? Особовий. Так. Особовий, так. Інший. Інший, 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 інший. Що скажу? Зараз українською мовою. Зараз скажу. Е... Інший. Це всякий. Який? Кожний сам самий. Допоможи. Це, це, це займенник. вказівний. вказівний. Означальний. Означальний. Не дарма так складно даються вам означальні. Як Зам. правило, саме з ними найбільше виникає сумнівів. Тому раджу запам'ятати, кожний, всякий, сам самий це означальні займенники. Вони відповідають на питання означення, який. Яка, яке, яким. Далі. Кого? Кого? Це не особливий. Це не особливий ні. Це присвійний. Це присвій... ні. Ух, а поставте не... в називному відмінку. Кого? Хто? Хто? Так. То собою. Хто? А, ні. Відносний. Відносний. Так. Далі. Я не можу запам'ятати. Так. Де ви звернулися? Той. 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 Той, вказівний. Вказівний, так. так. Свій. свій присвій, ні. Так, так присвійний. присвійний, так. Дещо це неозначений. Молодці. І підсумки уроку. Сьогодні ми з вами вивчили 9 розрядів займенників. Я прошу вас пригадати приклади, які звучали до кожного з розрядів. Отож, перший розряд. Особові займенники. Назвіть приклади. Я, Ти, Ми. він, вона, Ми. воно. Так, правильно. Зворотний там займенник один, там... один себе. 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 Яка особливість зворотного займенника? Нема... Він, вон... Немає Оце називного Називного відмінка. Так, присвійні приклади. Це чий? Мій твій? Мій твій, наш, ваш. Свій так. Відносні. Відносні. А, відносні я знаю. Хто що. О, хто, правильно? Так, все, що? Правильно, все правильно, все правильно. Так, хто Ні, що. Є. Так. Питальні. Хто що, який? Хто що, але в питальних реченнях. Так, заперечні. Ніхто ніякий, ніякий. Ніякий ніщо. Так, означальні. Це наші весь. Увесь. Весь, увесь. Весь, увесь. весь увесь, кожний, всякий, сам самий. Неозначені. Неозначені. Дехто, хто, де, хто-небудь, хто хтось, щось. Так. І вказівні хто, Той. Той цей. цей такий, такий. Стільки. Стільки. Так, дякую вам. Оцініть себе. Е, Я зрозуміла вона тему вона. уроку. Так чи ні? Покажіть, так. будь ласка. Так, молодці. А, там, там так. Я працювала а, разом так. із учителькою, так чи ні? Так, так. Так. Мені цікаво було почути про робота Софію. Так а, чи це ні? Так. Це так. Це так. Гаразд. І домашнє завдання. Дайте відповідь на запитання: чи можуть роботи замінити людину? Якщо так, то в яких сферах? Визначте розряди займенників, які ви вживали при цьому. Якщо бажаєте, то свої думки з цього приводу ви можете опублікувати в інстаграмі з хештегом «Українська онлайн». Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення. Па-па. До побачення! Ми вивчали українську мову. <рес> е, мені, мені кажеться, що я її дуже погано знаю. Українська мова дуже важлива в цей час, тому потрібно її було вивчити. І я зрадів. Зараз така ситуація, що що? Тільки через онлайн-курси ми можемо вчити. Тому це дуже добре. Подобалось. Але я зрозумів, що я дуже погано знаю українську мову. Я думаю, можна вивчати українську мову по відеоурокам, і я буду продовжувати дивитись і вчитись. Тому що це, це прикольно, це гарно. І я передаю привіт мамі. А я знаю, особливі. А мені, мені повторювати ваше питання, чи ні? Особ... особ особові. Особові. Займенники я ми відносяться до особових. Підмет. Підмет. Я дуже не вірю на Підмет. Займенник ми. Є прислівник, прийменник там виріжіть. Я вважаю один з цих.